Сьогодні рідне місто провело в останню дорогу мужнього та відважного захисника своєї держави Олександра Жемелка. Рідні, друзі та побратими. Кожен прийшов віддати героєві останню шану. Так же і ми сьогодні, дорогі браті і сестри, кожен раз, кожен день, кожну хвилину переживаємо страшні втрати наших рідних і близьких, наших героїв, наших ангелів-хранителів, які сьогодні стоять на порозі нашої держави і зупиняють її цілісність нашої держави, рідної і милої України, за яку так нас душа болить. Болить про те, що ЗМІ не перестає опубліковувати ті жахливі моменти, що робить із нами агресор Росія. Жемелко Олександр Богданович – військовослужбовець 33-ї окремої гірсько-штурмової Ужгородської бригади. Чоловік мужньо та віддано оберігав країну від ворога. Був хоробрим захисником та справжнім патріотом своєї батьківщини. Браті і сестри, така людина, яка б не стала на коліна і попросила Бога: Господи, дай нам перемогу і мир. І ми свято віримо, що Бог милосердний вислухає кожного із нас, вислухає наші молитви. Тому що церква свята ніколи не перестає молитися. І не буде переставатися молитися за оздоров'я, за живущих воїнів, за те, що Господь би, щоб їм дав Господь сили, мужність. Захисник народився 9 вересня 1989 року. Загинув 25 грудня 2023 року під час несення служби. Біль та розпач охоплюють кожного українця, адже з життя йдуть найкращі. Коли ми відспівуємо ту людину, яка просто має 36 років, 20 років, яка у розквіті сил, яка хоче жити і жити. Ведь самий великий дар Божий, який Господь нам дав, це життя. І тому, дорогі браті і сестри, сьогодні обливається кров'ю наше серце і душа, коли ми просто відспівуємо і проважаємо, на жаль, сумними словами, останню путь в загробне життя наших героїв, наших воїнів. Висловлюємо щирі співчуття рідним загиблого. Пам'ять про його подвиг заради держави та українського народу житиме в серцях українців вічно, адже герої не вмирають.